ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки». Я Руслан Петричка. Вітаю. Насамперед про кілька важливих новин у розвитку українсько-американських відносин. США готові швидко запровадити санкції проти газпромівського проекту «Північний потік-2». Для цього в Конгресі є двопартійна підтримка. Про це в статті для німецького видання повідомив Річард Греннел, який завершує свою роботу на посаді посла США у Німеччині. Через попередні американські санкції роботи з добудови газопроводу не проводилися з кінця минулого року, але Росія намагається їх відновити. Уряд України затвердив декларацію про наміри співпрацювати з американською компанією Louisiana Natural Gas Exports щодо можливого постачання в Україну скрапленого газу зі США. Американський газ може постачатися через термінал у Польщі. Річний обсяг становитиме до 5,5 мільярдів кубометрів на базі ринкових цін у терміналі Henry Hub. Для реалізації проекту знадобиться 2-3 роки, кажуть в уряді України. 7 колишніх послів США в Україні підписалися під спільною заявою, засудивши спробу певних сил втягнути Україну у внутрішньополітичні справи США. Заява вийшла після оприлюднення записів телефонних розмов Петра Порошенка та екс-віце-президента США Джо Байдена. Американські посли вважають, що метою оприлюднення плівок є розколоти США та Україну і зашкодити їхнім двостороннім відносинам. Українська прокуратура відкрила 2 кримінальні провадження у цій справі – про можливу державну зраду Петра Порошенка та незаконне записування розмов президента. Фондовий ринок США відчутно зріс напередодні на понад 2% і продовжує зростати у середу на тлі позитивних новин про відновлення американської економіки. Адміністрація Трампа вивчає можливість платити людям, які повертаються на роботу після карантину, щотижневий бонус у розмірі $450. Такі заходи можуть бути включені у наступний пакет стимулювання економіки, заявив економічний радник Білого Дому Ларрі Кудлоу. Завданням уряду США, каже посадовець, є стимулювати людей відмовитися від допомоги з безробіття і повернутися на робочі місця. До кінця травня рівень безробіття у США може сягнути 20%, оцінюють у Білому Домі. Американські центри контролю за захворюваннями застерігають, що теперішні тести на антитіла від COVID-19 майже у половині випадків можуть помилково вказувати на наявність антитіл у крові людини. Особливо високий рівень помилок у регіонах, де не було великих спалахів хвороби. Медики наполягають, людям не варто легковажити і слід дотримуватися заходів безпеки, навіть якщо у них виявили антитіла, а краще тест пройти повторно. Також немає переконливих доказів, що наявність антитіл убезпечує людину від повторного зараження від COVID-19. Президент Трамп звинуватив Твіттер в утисках свободи слова та втручанні у виборчі процеси, після того, як Твіттер позначив один з дописів президента як потенційно неправдивий. Твіттер вперше розмістив на повідомленні Трампа позначку «факт-чек» у вигляді блакитного знаку оклику із посиланням на альтернативну інформацію. Позначку отримав допис, в якому президент у вівторок написав, що використання поштових бюлетенів на виборах буде шахрайством і що це призвело б до сфальсифікованих виборів. В аерокосмічному центрі імені Кеннеді у Флориді завершуються останні приготування для запуску у середу першої за майже 10 років пілотованої місії з території США. На замовлення НАСА компанія SpaceX виготовила ракету та капсулу «Команда Dragon» для проведення запуску. Дослідження та тестування запуску тривали 6 років. В експедиції візьмуть участь досвідчені астронавти Даг Герлі та Боб Бенкен. SpaceX стане першою приватною компанією у світі, яка відправить людей у космос. Після завершення програми шатлів Сполучені Штати прийняли стратегічне рішення передати справи польотів на навколоземну орбіту комерційним компаніям. В той же час Державне агентство НАСА хоче зосередитися на освоєнні далекого космосу, у тому числі готує пілотовану місію людей на Марс. Україна також рухається шляхом залучення комерційних компаній до космічної галузі. Про космічні амбіції України моя колега Юлія Єрмоленко поспілкувалася з головою Державного космічного агентства України Володимиром Усовим. Засновник відомого українського стартапу «Квамбіо» Володимир Усов, який віднедавна очолив Державне космічне агентство України, переконаний, саме модель стартапів, яка дозволяє швидко рухатися вперед, використовуючи найменшу кількість ресурсів, це єдина модель виживання для космічної галузі, зокрема і в Україні. Сьогодні космос стає вже більше
не такою грою супердержав, де Сполучені Штати воюються з Радянським Союзом чи зараз Китаєм, а створюється на наших очах реальний глобальний ринок, де різні компанії з різних країн конкурують, пропонують свої сервіси, продукти. Тому сьогодні ми пропонуємо створення космічної екосистеми. Тобто це має бути український космічний ринок, у якому буде місце як гравцям державного значення, це держпідприємства галузі, так і новим приватним компаніям, стартапам, міжнародним корпораціям, які можуть відкривати свої представництва тут в Україні. За підтримки агентства в Україні вже дали старт акселератору космічних стартапів. Зараз приймають заявки на підготовчу програму. Запрацювати акселератор має восени. І 5-7 відібраних стартапів отримуватимуть державне і приватне фінансування. Окрім створення космічної екосистеми та розвитку приватного сектора, у планах агентства на наступні 5 років ухвалення національної космічної програми та забезпечення незалежного доступу України у космос. І це, каже Усов, можливо, без власного космодрому. Є технології так званого повітряного старту, які дозволяють використовувати літак замість першого ступеня ракети, і він не потребує спеціальної наземної інфраструктури, тобто космодрома. І в Україні є багато напрацювань по наземному і повітряному стартах саме для легких і надлегких ракет. Мова йде про те, що можуть використовуватися літаки як Антонов, так і інші, і літаки такі як Іл-76, які є на території України, які будуть використовуватися для повітряного старту легких ракет і не буде залежності від спеціальної інфраструктури. Тому проект повітряного старту – це є такий національний проект, який дасть Україні можливість незалежного доступу до космосу. Його можна реалізувати за 3-4 роки. У галузі космосу Україна, переконаний Володимир Усов, не має витрачати ресурси, аби наздогнати прогрес інших країн. Натомість держава може стати гравцем на глобальному ринку завдяки унікальним інноваційним проектам. Зараз саме прийшов час активного розвитку та просування програми «Артеміда». Це американська програма освоєння місяця, де головною ціллю є повернення людини на місяць, але повернення для того, щоб залишитись. І України, саме УКБ «Південного», наше підприємство, є проект місячної промислової бази, а також багато обладнання та інфраструктурних проєктів, які дозволять виробляти енергію на поверхні місяця, можливості виробляти товари, продукцію. І сьогодні ми саме хочемо з НАСА вести переговори про те, щоб Україна могла зробити свій внесок до цього проекту, і це саме така амбітна ціль, яка дозволить Україні перейти від логіки країни, яка постійно щось там доганяє, пропонує рішення, які вже є в інших країн, але дешевше, до того рівня, коли ми пропонуємо щось інноваційне і можемо бути гравцями на глобальному космічному ринку. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко та Олексій Осика, Голос Америки. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки». Продовжуємо випуск матеріалами наших кореспондентів. Велосипеди для багатьох американців, які живуть у великих містах, вже давно як стиль життя. Адже вони – це прекрасна альтернатива громадському транспорту та й велосипедні доріжки тут повсюди. Втім, як стверджують аналітики, попит на двоколісні цього літа буде ще більшим. Перспектива проїхатися з вітерцем для багатьох сьогодні більш приваблива, ніж поїздка в метро чи автобусі. Нью-Йоркські авеню поступово перетворюються на велотраси. Чим тепліше на вулиці, тим більше на дорогах велосипедистів. Нова тенденція особливо помітна в Манхеттені. Велосипеди доступні на прокат. Немає проблеми з їх наявністю і паркуванням. У такому великому місті це ключові фактори. У майстернях з ремонту так само наплив клієнтів. Менеджер магазину Bike Express Х'юго каже, що бізнес помітно пожвавився за останні кілька тижнів. Ми бачимо все більше і більше нових облич. Люди почали пересуватися містом. Багато нових клієнтів. Велосипедисти не мають проблем із заторами. І вони можуть тримати дистанцію від інших людей. Для більшості нью-йоркців метро – традиційно самий звичний транспорт. Втім, із пандемією мешканці мегаполіса підземки уникають, навіть не дивлячись на те, що вагони і станції дезінфікують регулярно. На зупинках метро соціальна реклама закликає городян тримати дистанцію. Але тримати дистанцію тут майже ні з ким. На відкритих вулицях нью-йоркці все ж таки відчувають себе більш безпечно. Я вже трохи спокійніше себе відчуваю, але все одно намагаюся бути обережною, адже все, що можу ускладнити.
ускладнитися. Це просто тимчасово маску зняла. Я пішки ходжу. Підземкою зараз взагалі не користуюся. Ось сьогодні прийшов 30 кварталів, починаючи з 91-ї вулиці. Я не користувалася метро, починаючи з 13 березня. І не планую до кінця літа ніяких автобусів або метро. Втім, на велосипеди у Нью-Йорку пересіли не тільки ті, кому зараз лячно спускатися в підземку. Багато хто перестав їздити і на таксі, тож велосипеди – це чи не єдина альтернатива. Як тільки в Нью-Йорку збільшилася кількість випадків зараження, в нас і попит зріс. Велосипеди добре продавалися. Потім десь на 2-3 тижні затища. Ми нічого не продали. Схоже, якийсь час всі були налякані і просто залишалися вдома. Десь наприкінці квітня бізнес знову став набирати обертів. Люди намагаються уникати громадського транспорту. Куди безпечніше сьогодні бути на велосипеді? А ще усі спортивні зали закриті. І для багатьох це єдиний спосіб хоча б якось потренуватись. У велокрамницях також помітили спортивний інтерес нью-йоркців до велосипедів. Двоколісними сьогодні, як виявилося, користується і медперсонал лікарень. Серед наших клієнтів багато медсестер. Вони зараз часто користуються велосипедами, добираючись на роботу. І це чудово. Ми їм робимо знижки. Виграють і вони, і ми. Якщо велотренд закріпиться в Манхеттені, то вже цього літа місту Великого Яблука доведеться мати справу зі справжнім велобумом, якого раніше ще не бачив Нью-Йорк. Юрій Мамон, Євгеній Маслов, «Голос Америки». Кого американці називають продавцями зміїної олії? Що означає стрибати у кролячу нору? Яка тварина – герой усіх вечірок? І чим страшний кенгурячий суд? Ці та інші популярні американські ідіоми пояснюємо у проєкті «Усім інглиш». Підписуйтеся на сторінку Української служби «Голосу Америки» в Інстаграмі і шукайте нас за хештегом «Усім інглиш». Вивчити англійську можна раніше, ніж полетять свині. Пандемія коронавірусу торкнулася практично всіх сфер життя планети. І хоча вірус небезпечний і забрав сотні тисяч життів, він також позитивно впливає на навколишнє середовище. Індустрія сповільнюється, люди менше виходять зі своїх домівок. Відтак у повітря потрапляє менше газів і викидів. Але чи довго триватиме це озеленення планети? Викиди вуглецю у повітря за час пандемії в американських містах впали до 30%. Про це свідчать результати досліджень в рамках проєкту вивчення навколишнього середовища, автором якого є науковець Джордан Вілдеш. В середньому у США забруднення діоксидом азоту впало на 30%, і це вражає. Це падіння свідчить про зміну поведінки. Досліджуючи і розуміючи, як впливає наша поведінка на якість повітря, сподіваюся, ми зможемо вплинути на формування політики, яка дозволить нам побудувати екологічно відповідальну економіку. Кількість збережених життів, дякуючи зменшенню викидів, можуть перевищити кількість жертв вірусу COVID-19, вважають експерти. Покращення якості повітря досить суттєве. Повітря у Китаї покращилось на 20-30% за дуже короткий час. За моїми консервативними підрахунками, це може зберегти додатково близько 50 тисяч життів в Україні. На якість повітря впливає не лише сповільнення рівня індустріального виробництва і зниження використання енергії. Оскільки більше людей перебуває вдома, зменшується кількість їхніх вуглецевих слідів, кажуть дослідники. Я, очевидно, можу бачити, як усе більше людей продовжують працювати з дому. А це означатиме ще більше зменшення викидів в майбутньому. Дослідники переконані, що пандемія може виробити в людей нові звички у поведінці. Кампанії з попередження поширення туберкульозу у 20 столітті мотивували людей у США припинити плюватись. З часом це стало частиною культури. Якщо глянути на епідемію Вілсніду, у відповідь на цю хворобу ми почали суттєво змінювати поведінку. Люди почали регулярно користуватись презервативами. У світі вже помітні перші результати вимушеного експерименту щодо зменшення викидів вуглецю. Але як надовго лишатиметься цей вплив після того, як світ повернеться до нормального життя, сьогодні сказати важко. Ірина Матвійчук, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки». У Вашингтоні для вас працював Руслан Петричка. За оновленнями інформації слідкуйте на нашій веб-сторінці та сторінках «Голосу Америки» у соціальних мережах. А ми побачимось з вами завтра, в цей же час, на цьому ж каналі. На все добре!